які суттєво залежать. Ми розуміємо, що евакуатор це не функціонує. Стосується, будь ласка, евакуатор до автомобілів, які суттєво залежать. Якщо у вас є можливість вплинути на працівники, які тут сидять в залі, гості, водії транспортних засобів, які припарковані за суттєвим порушенням правил дорожнього руху, воно буде. Прошу на них вплинути. Вони забрали нас. А як тут буде? Їде машина, поїде приймати майже, може вас залітає, що? Ви, ну, я дійсно не буду, що завершали суттєво, що...